завжди зрозумілий середньостатистичним людям. Він де і колись кудись приходить. Це Китай, хлопці. Головне, що ми виходимо на один пенальті для збірної Аргентини. І це Лео Месі. Теж щось китайське є. Месі. Месі! Джеферсон! Рохо не добиває. Джеферсон відбив. Рохо не добив. 1-0. Я навіть не хочу говорити про справедливість, тому що це популістські розмови. Тобто пенальті все ж таки відбувся не в той момент, коли він насправді мав би бути, а далі. Goodness me, have you ever...